Итак, Geely SK2, 2010 год, Евро 3, пробег 127 тысяч. Я второй хозяин, возможно, и скручен пробег, а возможно и нет. Сейчас покажу вам состояние выхлопа. Вообще меняю выхлоп за то, что есть вмятина на колени. Короче, ну такая себе неприятная вмятина. Я решил ее заменить и думаю заодно и катализаторы гляну на оригинальные. И как бы обновлю катализаторы. Це я брал на LX. Человек продавал за 2300. Катализатор тут новый стоит, катализатор тут стоит. Зроблено под Евро 3. Лямбдозон стоит только на выпускном коллекторе. Перед двумя катализаторами. После катализаторов лямбдозонда немає. Сейчас я вам покажу для сравнения катализатор, ось, який проїздив 127 тисяч. Состояние кирпичного цвета. Размер 100, сами бачите. И сейчас покажу тут новый катализатор. Сами сравнивайте размер 100. Есть нагар, нема нагара. Сами бачите. Ну, по всей видимости, я так понял, чуть-чуть какой-то незначительный нагар есть. Тут такие соты больше квадратные, такие гострые углы, строго 90 градусов. А тут такі вже есть, как бы, чуть-чуть отложения на стенках квадратиков. Тем не менее, катализатор цілий, не сильно ще загажений. Ну, сейчас покажу, если побачу, конечно, тут вот его погано видно. Так, ну камера, наверное, не схоче фокусироваться. Ну что я им скажу? Тут, я вам скажу, соты почти били, как новые. Их просто не видно. Ну, состояние, короче, хорошее. Как наче новые соты. Купил полный комплект для замены приемной трубы. Это такая прокладка. Снимать ее дуже тяжело с выпускного коллектора. И пришлось ее расковыривать, она вся такая вот такой сетки, как ёршика то посуду мыть, и в перемешку с графитом, я так понял. Вот эти болты на выхлопной трубе туда дальше, десь посередине машины, они обломались. Болт обервало. Цей я купляв в автомагазине. Вот це спеціальні болти для вихлопних труб. Тут, скорее всего, М10. Десь там, до 3 см. Це купляв я на всім известном сайті Махіна і Ніога. Це рідні. Слава Богу, я їх не обламав. Якщо б я обламав, то була б дуже велика проблема. Потім би висверлювати якось. Бо тут не так все просто.
Різьбу треба змазувати графіткою тут обов'язково, щоб в подальшому можна було відкрутити. Така прокладка от здвоєна. Сюди ж болти. Це пружини одягаються ж на сюди. Ну, тут діловна, от це, ну, грубо говоря, на 250 гривень, це все. Я думаю, це небагато, щоб поміняти там раз в 100 літ. Так, ну що, поставив я трубу нуляча, железка 2. Вона ще є в наявності, по-моєму, у чоловіка в Алиексі. Кому треба, беріть, бо по Україні і ви її не купите, і нема в продажі на сайті. Тому є шанс комусь ще одному купити, одному чи двома, двом чоловікам. Болти нульові, нулячі болти, прокладка тут нуляча. Тут болти нулячі, все смазано, всі болти смазані графітною смазкою, різьба. Насчет состояния катализатора вы бачите сами, что на пробеге 127 тысяч катализаторы еще живи, туда ничего лезть даже. Це я поліз, що коліно збите на... А так, в принципі, туди можна не лізти. Каталізатори, якщо немає симптомів якихось, проблем. Так що, будуть питання, пишіть. Підписуйтесь, буду відповідати. У кого є джилі, підписуйтесь, будемо обговорювати любі теми. Я багато чого робив по цій машині. Буду підказувати, або я у вас буду спрашувати. Так що ось так. Всім пока.